Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії наш частий гость, автор книги «Арійський стандарт» та книги «Пшениця без куколю». Це одні із двох книг, але він написав багато, Ігор Каганець. Радіймо, Ігоре. Радіймо, друзі. Так. Це ми вже так вітаємося по-арійськи, ми вже говорили про це. Тоді правильно казати, радіймо Арії. Радіймо Арії, так. Ігоре, сьогодні я пропоную нам поговорити про таку тему. От ми 22 березня відсвяткували новий Арійський рік. Він наступив о 6 ранку. І я пам'ятаю із попередньої передачі, що ти сказав, що це епоха, в яку українці переходять, і вона буде дуже носити для нас такі кардинальні зміни, що ми повинні в цій епосі перейти у цей простір волі, як ти там говориш, що цих є 4. Але я так розумію, що для того, щоб перейти в цей простір волі, людина повинна бути здоровою, тому що всі там от побажання, тости, вітання, завжди, я наскільки пам'ятаю, на першому місці людині завжди бажають здоров'я. От, Ігор, скажи, от взагалі, як от нам, аріям, українському люду, от як нам стати здоровими? Тому що от подивися, аптеки відкриваються, їх більше черга, ніж за хлібом. Як от так зробити? Нехай мене там аптекарі простять, щоб люди перестали менше ходити в аптеки. Це питання оздоровлення, воно стало особливо важливим в процесі теперішньої війни, яка відбувається. Для того, щоб нормально діяти, люди повинні бути здоровими. І якраз ця теперішня криза українська нас підштовхнула до того, що нам потрібно діяти більш рішуче. Оце, що ми з тобою сьогодні продемонструємо, воно б не відбулося, якби не була війна. Але війна, вона примушує нас використовувати ті методи, до яких ми, можливо, підійшли пізніше. Війна завжди створює стимули. І тому зараз ми будемо діяти рішучіше і будемо робити те, що ніхто не робив. Ми будемо займатися просуванням технології масового оздоровлення українців. От сьогодні я розкажу, як це правильно робити, познайомлюсь з технологією «Живе слово» і з тим, що з нею пов'язане. Потім люди, які всім ознайомляться, які самі зціляться, це треба 40 днів для досягнення. А чого іменно 40 днів? Це щось пов'язано із постом? Ну, взагалі, звідки оця символічна цифра 40? Це традиційне число таке, що за 40 днів відбувається ніби як стирання старої інформації і відкриття людини до нового. Тобто за 40 днів людина позбувається тих всіх тягарів, які в неї були раніше. 40 днів. Значить, з одного боку, вона існує в традиційній практиці, піст існує 40 днів. І з другого боку, то, що ми знаємо з деяких джерел, що людина, коли вмирає, то її звільнення її духу відбувається саме за 40 днів. За 40 днів людина повністю звільняється від цього. Якби розстається своїм бренним тілом. Так, і тоді вона готова до нового втілення. А взагалі, якби, я так розумію, що ти кажеш, що за 40 днів позбуваються оцих всіх болячок, значить, кожна хвороба має якусь енергетичну інформацію, і людина в собі носить. Це, я так розумію, що це десь воно за рахунок оцього енергетичної прив'язки виникає ця хвороба. Хвороби людини, вони пов'язані з певними паразитичними програмами або з негативною інформацією, з інформаційним брудом, який там є. Так от, за 40 днів людина, вона всього може не позбутися, але вона отримує досвід самовідновлення, вона починає вірити в себе, в неї змінюється світогляд, вона розуміє, що я сам можу це зробити дуже простими методами. І людина за 40 днів вже може передати цю інформацію іншим, тому що вона вже сама навчилася. Це як вчитися плавати. От коли ти сам навчився, тоді ти можеш навчати інших. Якщо не вмієш, то для тебе це таке щось ще невідоме. Я зрозумів. Ну, я от взяв там із сайту «Народний оглядач», роздрукував оцю систему оздоровлення. Воно називається «Фундаментальне живе слово». Скажи мені, будь ласка, тут от як воно у тебе от виникла оця ідея лікувати словом? Звідки воно взагалі взялося? Я знаю, що там бабці в селах раніше молитвою лікували, там якимись заговорами. Це що, виходить якесь у нас шаманство чи як? Що ти цим словом людей лікуєш?
Як ти взагалі до цього дійшов, скажи, будь ласка? Я, по-перше, скажу, що справді ці тексти, їх можна завантажити на сайті «Народний оглядач». Тобто, хто бажає, може зайти на наш сайт. Там в нас є рубрика, спеціальна тема, яка називається «Телевізійна школа живого слова». Оце ми зараз з 7-м громадським каналом, з ТБ7, починаємо оцей от спільний проєкт. І кожен може зайти і завантажити собі ці тексти. Але для того, щоб з ними правильно працювати, потрібно знайти навчання, пройти навчання. І от навчання ми зараз здійснимо. І тоді кожен, який завантажить ці тексти, може подивитися відео, і тоді в нього відбудеться, він зрозуміє, як з цим всім працювати, це з одного боку, а з другого боку відбудеться ініціація. Ініціація – це людина переходить в інший стан. От прикладом ініціації є, коли людина не вміла плавати, а потім навчилася, хтось її навчив, і вона вже вміє плавати. Тобто ці два стани радикально відрізняються, коли не вмієш і коли вмієш. Я чогось думав, що ініціація – це якби форма передачі від одного до другого. Ну, тобто, так. А тут виходить, людина переходить цей стан, і потім вона може вже іншим передавати. Тобто це все-таки перехід. Я зрозумів. В принципі, може відбутися і самоініціація, але в даному випадку вона відбувається рідко, і тому краще людині навчити, розказати, як це все робиться. Угу. Відбувається певна передача енергії. Людина отримує імпульс, який потім вона використовує. Ми знаємо, що відбувається справді передача енергії, тому що у нас були випадки, коли після навчання у людини починало вже змінюватися, вже йшли процеси відновлення, хоча вона ще нічого не робила. Тобто вона явно отримала енергію. І тому цю енергію треба відразу ж і використати. Тобто бажано, якщо ти навчився, якщо ти пройшов оце навчання, то бажано не відтягувати, а зразу ж починати. Тому що ти вже прийшов в рух, твоя система прийшла в рух, і треба їй просто допомогти далі. Бо якщо зробити паузу, тоді воно зупиниться, і треба буде знову її власними силами вже розганяти. Тепер ти запитав, як воно все почалося і звідки воно взялося. Це все, цю систему придумав Олександр Філатович. Це український лікар, мислитель і письменник. Лікар, він закінчив медінститут, він професійний працював лікар. Лікарем. Причому він працював спочатку хірургом. Тобто він дуже хороший хірург. Потім він працював головним лікарем лікарні. І коли через нього пройшло... Це якоїсь районної, міської там? Районної лікарні. І коли через його руки пройшло, він так підрахував десь 30 тисяч людей, він почав, почав розуміти, він ясно усвідомив, що він бореться з наслідками, а не з причинами. І почав шукати, в чому ж причини. А причини, виявляються, вони в біополі людини, в її енергетиці, в її інформаційній системі. А як на неї можна впливати? Він розумів, що на неї не можна впливати скальпелем, пігулками, там, примочками і припарками, що можна вплинути тільки словом і думкою. І почав шукати в цьому напрямку. І коли він багато літератури прочитав, спілкувався з багатьма людьми, подорожував по всьому Союзу, тому що всюди десь можна було знайти вчителя, і врешті-решт йому відкрилася ця система. Оці тексти, про які ми будемо говорити, вони в нього ввійшли в стані натхнення. Він каже, що він протягом 3 днів це діло записав. Коли він писав, він переживав таке небувале піднесення, він каже, у нього вуха горіли. Це от відбувається, коли там іде тобі потік інформації. Він це діло записав. Потім щось там дещо підкоректовували, редагували, але основа була записана несподівано для нього самого протягом цих 3 днів. Причому для нього самого було дивно, тому що ці тексти, вони у вигляді такого білого віршу, ритмічні тексти, вірші. А він ніколи віршами не займався. Ну, він людина взагалі дуже раціональна і дуже практична. Ну, хірург. І тут це ж вже про себе говориш. Тобто ти хочеш сказати, йому буквально ці тексти прийшли, як на мобільний телефон приходить смс-ка. Він десь сам так писав, він писав ніби від себе, але він перебував в стані натхнення. Так. Я зрозумів. Ну і як ви з ним познайомились, чи як от звідки, ви якось ж це довершили, чи це взагалі, якби, я ж так розумію, що ви разом оцю систему розробили? Він колись, може, розказує саму цю історію, як це все відбулося. Історія дуже цікава, тому що саме ніби як вищі сили його підштовхували до цього. Бо людина, що вона сумнівається в цьому, це абсолютно нові речі. Ну ніколи такого не було. І в це ніби як важко повірити. Але життя ставить в такі обставини, що ти мусиш його робити, мусиш пробувати, тоді сам переконуєшся,
що воно дійсно діє. Людина до якоїсь межі доходить, коли для неї це вже стає просто необхідність. Так, тому я цим зайнявся тоді також. Ну, більшість людей, воно цим займається тоді, коли обставини примушують. Тобто зі здоров'ям якісь проблеми з'являються, і людина не може іншими методами нічого зробити. Тобто для неї наступив оцей час X, коли вона повинна або оздоровитися і піти на вищий рівень, або вона цього не буде робити, так. І тоді вона просто, ну, з'їздиться. Криза. Ну, ясно, а криза – це якби поштовх до наступного такого свідомого розвитку. Ти мені перед передачею говорив, що живе слово от із другою книжкою пов'язано. От я ти, зараз про це розкажу. Ну, от скажи, будь ласка, яким чином? Це відбулося на початку 2005 року, коли я потрапив в таку ситуацію, що я розумів, що мені або треба змінюватися, або мені треба йти на перевтілення. Тобто ти теж пройшов свою кризу, так? Так. Вона так. теж у тебе і була. І оскільки ще під час першого Майдану в 2004 році у нас був такий зв'язок з Олександром Філатовичем, ну він мені позвонив, сказав, що от журнал прочитав, цікава інформація. Це перехід 4. Я собі зафіксував просто, та воно так на цьому і закінчилося, але потім я зрозумів, що треба щось зробити радикально. І згадав про нього, приїхав до нього в центр, у нього в Києві центр живого слова, і він мені дав певні тексти, з якими працювати. Він працював з так званими спеціалізованими формами живого слова. Тобто методика в чому полягає? Що людина до нього приїжджає, він як людина з досвідом, тобто дуже фаховий лікар. Крім того, він бачить ауру людини. І бачачи її енергетику, він може це співставити з анатомією людини і поставити точний діагноз. І тоді для кожної людини він дає її власну форму, власний текст, з яким треба працювати. Там же в центрі навчають, як це все робиться, і людина починає працювати. І от коли я попрацював з цими текстами, це було на початку 2005 року, я за місяць зрозумів, що я буду жити. І це мені дуже сподобалося. Нічого собі, ти що, в такому стані був, що те відчуття було, що ти можеш не вийти з цієї кризи? Ну, було таке, так. Нічого собі. Угу. А як би так, нескромне таке питання, ну, що поштовхом стало? Переживання оцих якихось подій, чи це в сім'ї якісь негаразди? Ні, та цей Майдан, я просто включився в це все. Настільки це все сприйняв? Переживав із-за цього всього, а потім вже було зрозуміло, що воно взагалі пішло не туди, куди треба. Це було зразу видно ще в кінці 2004 року. І, ну, напевно, що і за ти через себе це все перепустив, так. І воно десь так лягло. І тоді у мене просто упав імунітет, і я розумів, що щось треба робити серйозне. Так от, вже за місяць я зрозумів, я побачив, що система працює. Я пережив певні речі, які пов'язані з цим зціленням, дещо почав краще розуміти і почав цікавитися, який механізм, як же воно діє. Тебе заінтригувало, так? Так. Я почав до Філатовича водити своїх друзів, знайомих. Вони також. Він їм, як, оскільки це мої друзі, він їх приймав без черги, він їм давав ці тексти. А що там? У нього така вже величезна черга, туди не так просто потрапити? Там треба записуватися наперед. Тобто люди розказують одне одному, і туди багато людей йде. І він нас приймав без черги, давав ці тексти. Люди починали працювати, а я за ними спостерігав. Вони ділилися, що з ними відбувається. І тоді, ну, у мене з'явилася, по-перше, думка. Я питаю, от пане Олександре, от ви настільки ефективно працюєте з людьми, ви їх відновлюєте. Ви дивіться, ви скільки в день можете людей прийняти? Ну, він каже, ну, максимум там, 30 людей виходить. А я подивився, коли працював з цими своїми знайомими, і дивився, що вони всі хворі. Тобто вони розказують, які вони хороші, там, здорові, як в них все добре. А коли починаєш, коли я ж спостерігав за цим всім, коли він починає спілкуватися з лікарем, в того спина болить, в того нирки. Букети, цілі букети, болячок. Там купа проблем. Я просто був вражений, наскільки люди хворі. Тобто виявляється, не тільки я такий один, а це масове явище. Ну, я думаю, що ж таке? От 40 мільйонів українців хворих, як мінімум. А він приймає в день 30 людей. Це ж можна їх зцілювати вічно. І почали шукати можливості, яким чином це можна тиражувати цю технологію. Там різні варіанти, передивилися, нічого не працює. І тоді, в цей час, я працював, от і запитав, над темою, взагалі, як влаштований наш світ, як влаштована людина. Я за основу брав Євангеліє, тому що Євангеліє – це основа взагалі європейської цивілізації. Це ж християнська цивілізація. І воно з нього все почалося. Почався всі дослідження і багато чого зрозумів. І от якраз
У 2005 році була написана ця книжка, вона вийшла у 2006 році. Книжка називається «Пшениця без кукурю. Євангеліє без вставок і спотворень». Тому що виявилося, коли я почав цим займатися, я не знав, що воно так є. У мене були тільки деякі там підозри, деякі гіпотези. І виявилося, що в Євангелії більше, ніж 50% вставок. Фарисейські вставки, які спеціально були зроблені. Євангеліє написано якби двома текстами. Там два тексти, так. Чи там просто кожен від себе додавав, дописував, хтось вставляв, хтось викидав? Фальсифікація була зроблена цілеспрямовано до 70-го року нової ери. Тобто, фактично, відразу ж, як з'явилося Євангеліє. Євангеліє з'явилося відразу ж після Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, буквально там... В 32-му чи 33-му році, а може навіть 31-му. Ну гаразд, ну от скажи, як можна оці вставки було знайти? Ну от є текст та й текст. Є ціла методологія. Ми про це можемо окремо поговорити, щоб зараз не... Окремо з книжкою, так? Це ціла методика, це ціла наука. Як можна виявляти вставки в інформаційні... Я зрозумів. Тобто це в нас буде по цій книжці окрема передача. Так, так, так. А люди, в принципі, кого зацікавила ця книжка, вони можуть її на сайті. Її можна взяти на сайті, її можна купити там, в магазинах. Кому як пасує, я зрозумів. Вона ще трохи, там ще трохи є в продажу. Таким чином, робота над цією книжкою, вона відкрила певне уявлення про світ. І я зрозумів, ще спостерігав за цими своїми друзями, знайомими, що коли вони отримували навіть спеціальну форму, наприклад, для того, щоб відновити хребет, у людини проблема з хребтом, він починав працювати, але відбувалися якісь речі, що перед тим, як починалася робота з хребтом, в нього, наприклад, починалася робота з головою. Тобто, думаю, як же так, що форма на хребет, а в нього починається робота з головою. І тоді з'явилося таке припущення, що організм десь сам він знаходить програму найкращого відновлення. Він знає, що перед тим, як відновлювати хребет чи там ноги, треба працювати з іншою зоною, яка є актуальнішою. І тоді з'явилася гіпотеза, що організм настільки досконало створений, він створений досконалим, дуже мудрим, добрим, святим творцем Всесвіту, що він повинен мати механізм самовідновлення, який сам включається. Але його треба допомогти активувати оцей от механізм самовідновлення. Запустити його, так? Так, його треба запустити. І я тоді, ну, у мене було багато розмов з Олександром Філатовичем на цю тему, і я його переконав, що мають бути форми, які людина, коли людина сама починає з цим працювати, без приходу в центр живого слова. Універсальні, тобто, так, форми. Універсальні форми. То були спеціалізовані, а це універсальні. Ну, він це прийняв критично, тому що він людина з критичним мисленням, але, каже, ми попробуємо. І він через якийсь час, десь за місяць, написав першу універсальну форму. Ми почали її пробувати, і ми побачили результат. Ми побачили, що щось з людиною починає відбуватися. Що відбувається, я розкажу трошки пізніше, але воно почало працювати. І протягом 2005 року він побачив, що нормально працює, і написав ще другу універсальну, третю, четверту. Вони мають різне призначення. Одні там на очищення, другі на самодіагностику, третій на активізацію енергетичних центрів. Але це універсальні форми, бо людина сама, без жодної сторонньої допомоги, сама може це все зробити. І от ми з цим займаємось вже 9 років, тобто у нас накопичений серйозний досвід. Є абсолютно точне переконання, що ця система працює. І видно, бачите, в цьому році настав такий час, що ми можемо її відкрити. Чому раніше її не відкривали? Епоха настала, коли час її відкривати, так? Чому от зараз вирішили це діло відкрити? Ну, тому що ситуація така, що треба діяти. Нам треба, Україні треба терміново підніматися в простір позитивних подій. І якщо Україна підніметься, тоді ці проблеми, зовнішні і внутрішні, вони просто розсмокчуться. Вони зникнуть. Їх не стане. Не розчиняться. І з другого боку, треба допомагати нашим військовим, які зараз воюють. Їх треба переводити в простір позитивних подій. Тоді курі будуть мимо летіти. І треба допомогти тим, які повернувся з фронту, які отримав психічні травми, отримав фізичні травми. Їм треба швидше відновлюватися. А робота живим словом показала, що коли людина працює з універсальними формами живого слова, то м'які клітини відновлюються в 5 разів швидше, а кості зростаються в 3 рази швидше.
І тому цим просто є сенс зайнятися, тому що воно швидше це відбувається. Ну гаразд, от дивись, воно трошки так все це, ну якщо так, сторонній от буде глядач дивитися, ну з області фантастики виглядає. От скажи, будь ласка, от за цих 9 років, скільки от через ваш центр ну, пройшло людей і отримали позитивний результат? Я ж не працюю в центрі. Ну приблизно. Так, тому що центр займається, він працює зі спеціалізованими формами. Там є записи, там ведеться облік. У нас облік як такий не ведеться. Люди звертаються, вони отримують інформацію, вони потім зв'язуються, тобто ми консультуємося в процесі. Вони потім поширюють цю інформацію далі. Тобто, куди воно пішло, я не знаю. Тобто, ну, так порахувати. Я можу так сказати, що я приблизно 1000 людей навчив, живому слову. А ці 1000 ще, мабуть, там, я не знаю, скільки, так? Важко сказати. Можливо, зараз ми якось сиділи, будемо за допомогою сайту робити якусь статистику на цю тему. Ну, але це не принципово. Головне, що по Україні поширюється хвиля самооздоровлення. Одні навчають інших, і цей процес іде. Гаразд, а от дивись, у мене якби таке до тебе питання. Тут от ти пишеш, ну, вірніше, от в цій методиці, що треба, по-перше, ну, почати з нормального харчування. От я не можу одне, от якщо ми така древня нація, якщо ми маємо таку велику історію, от дивися, у євреїв там існують кошерна їжа. У магометян там існують теж якісь там, ну, якби інструкції, що споживати, що не споживати. От, на мою думку, українці харчуються абсолютно неправильно. От скажи, чому у нас немає оцієї, ну, такої якоїсь інструкції і взагалі як це все від їжі залежить? Сила методики самовідновлення полягає в тому, що ми працюємо одночасно на трьох рівнях. Оскільки людина – це триєдина істота, вона має плоть, вона має психіку, душу, і вона має дух, світогляд. Зі світоглядом пов'язаний такий феномен, як віра і воля. І тому діяти треба на трьох рівнях. На фізичному рівні це в першу чергу харчування, це надзвичайно важливе. Ідея харчування полягає в тому, щоб допомогти процесам очищення. Це на фізичному рівні виходить, так? Якомога менше споживати брудної їжі, і ну, насичувати себе їжею, яка очищує тебе. А брудна – це яка найгірше, оце, що заважає і взагалі зупиняє дію живого слова і процесом самовідновлення – це м'ясо. Як виявилося, що м'ясо – це головний блокуючий чинник. Значить, з одного боку… Тобто це м'ясо... і курятина, і свинина, і яловичина, будь-яке м'ясо, чи як? Так, чи так. Там, може, будь-яке м'ясо. Проблема в тому, що воно, по-перше, виробляється індустріальними методами. Там багато гормонів, консервантів, тобто воно хімічно вже забруднене. З другого боку, воно емоційно забруднене, тому що коли цих тварин вбивають, то їх вбивають так, що вони страждають, вони бояться, вони переживають стрес, страх, і ця вся інформація там лишається. А ми потім поїдаємо, і воно на нас накладається. І коли людині сняться там якісь кошмари, от не якісь там депресії, все-таки воно не знає, звідки це все взялося, воно все передається з м'яса. І з другого боку, для того, щоб з'їсти м'ясо, потрібно когось вбити. Тобто інформація смерті. Ми поїдаємо братів своїх менших, виходить, так? Неважливо там братів чи не братів, але сенс в тому, що ми споживаємо на те, що несе в собі інформацію смерті. Інформація, що таке інформатіо, те, що формує, вона прагне жити, вона прагне реалізуватися. І тому, коли ми їмо інформацію смерті, то вона намагається реалізуватися. І людина притягує до себе негативні ці події, і в неї погіршується доля. Тому в українській традиції, до речі, до м'яса ставилися доволі обережно. Якщо подивитися по селам, то ну, от, кабанця кололи на Пасху і на Різдво, так? Ну, але ж дивися, сало з українцями абсолютно асоціюється, а свинину їдять українці. Ну, ну, не можна сказати, що якось у нас ну, таке правильне харчування. Якщо ну, слідувати твоїй логіці, то в українців взагалі ну, якби не зовсім ми правильно харчуємося. Що стосується м'яса, то м'ясо вживали дуже рідко. От, якщо подивитися, як люди живуть в селах, то м'ясо ну, їли принаймні. На зараз, свята, що... на великі свята могли так. Собі дозволити. Ну, от на Пасху, так? На Різдво. Кололи кабана. І причому це робилося не просто так, що його для їжі. Це була ритуальна страва. Це ж якщо робили оцей от ритуал коління кабана, то ж сходилися родичі, сусіди, це м'ясо освячували з певним чином, потім разом його споживали. Тобто це була ритуальна їжа. Це не була їжа щоденна, це була ритуальна їжа. Оце щодо м'яса. Ну і такі речі, які пов'язані з забрудненням організму наркотиками. Алкоголь – це наркотик, тому це негативний чинник.
Далі тютюнопаління – це негативний чинник. Далі, ну, оця вся їжа, яка вона і не їжа зовсім. Генетично модифікована. Люди їдять, то це взагалі що сказати. Ну гаразд, а яка тоді, на твою думку, жива їжа? Жива їжа найкраще – це те, що воно живе. От, яблуко, морква, без термічної обробки. Ну гаразд, в зимі тоді як? Просто ці, що ти назбирав там десь у погребі, тримаєш чи як? Чи... Так, так. Тобто це виходить грубо перейти на рослинну їжу і все? Ну, це... Чи як? Це ж поступово треба все робити, людина не може різко перейти на рослинну їжу. Щоб в неї енергетика перестала. В неї не сформована та мікрофлора, яка дозволяє засвоювати цю їжу. І тому все треба робити поступово. Тому людина, що рекомендується? По-перше, відмовитися від м'яса. І друге, якомога більше свій раціон використовувати живої їжі. Ну, від м'яса, алкоголю, тютюнопаління там, ну... Ну, тут трошки написано у цьому всьому. У нас там є тексти на народному оглядачі про правильне харчування. І тому там можна подивитися, там будуть всі посилання, і можна буде там на місці вже детальніше це все подивитися. Але на перехідному етапі людина може їсти каші, наприклад, там варити, так? Каша – це їжа така більш-менш нейтральна. Козацька, да? Так. Козацька їжа. Хліб і вода, так. І каша, так? Хліб краще їсти без дріжджів. Зараз продається бездріжджовий хліб. Він кращий. Ну, а мабуть краще, ну це, я думаю, у нас окрема тема, ми можемо за різкий хліб поговорити. А гаразд, Ігор, от скажи мені, тут я читаю в цьому тексті живого слова, тут є така фраза, що взагалі, ну, ці тексти потрібно читати українською, що вони в 5-6 раз ефективніші, ніж, допустимо, там їх читати російською. Скажи, взагалі, ну, вона якось так, ну, виглядає, ну, чого іменно українською воно 5-6 раз сильніше діє? От, з одного боку, звідки думали, що це така теза? І... Угу. Спочатку думали, що це пов'язане з землею, що от ті, що живуть в Україні, то зв'язок з енергетикою цієї української землі, тому що українська мова сформувалася на території цієї землі. Вона формувалася 40 тисяч років. Тобто, скільки людина живе, стільки формувалася українська мова. Вона ідеально відповідає енергетиці цієї землі, флорі, фауні, ландшафту. Ти хочеш сказати, що нашій мові 40 тисяч років? Так, ну а як же? Нічого собі. Ну, якщо людина з'явилася, вона вже щось могла говорити. І мова поступово розвивалася. А люди, які жили на цій землі в Україні, оця от територія північна на Чорномор'я, тут людина з'явилася в світі найраніше. Людина сучасного типу. Це приблизно 40-50 тисяч років. Ну, а чому ж вчені дослідили, кажуть, що з Африки десь люди пішли? А це, виявляється, велика вигадка. Вона зараз спростована. Вона не підтверджує, ця вигадка, вона не підтверджується ні археологічно, ні за допомогою молекулярної генетики, ні за допомогою ДНК-генеалогії. Тобто це просто була політкоректна вигадка. От такий вчений є один антрополог молекулярний, спеціаліст по ДНК-генеалогії, він це пояснює так, що Анатолій Кльосов, він говорить про те, що, ну, хотілося ніби як показати, що, щоб це все виглядало політкоректно, щоб негрів не обідати. Угу. Давайте скажемо, що звідти пішло життя, і вони будуть задоволені, їм буде приємно. Але ж там немає поселень, немає знахідок неантропів, тобто нової людини. Їх там просто не існує. Їх там просто немає. Так, давніх знахідок немає. А найдавніші знахідки, вони знаходяться тут, в Україні і на цій території, які раніше були до України. Там ще трошки північніше є. От найдавніша знахідка – це Воронищина, село називається, селище. Чи ж Хохловка, чи щось таке, що ну, ясно, як пов'язано. Знову ж з Україною пов'язано, так? Так, Хохловський район, щось таке, воно там є. Але ми ж, взагалі, не про це говоримо. Про це можна ну, про мову, що іменно українською, ти так говориш... Так от, звідки це взялося про мову? Тому що люди, які обмінюються інформацією між собою, отам, до речі, в центрі, там багато людей знаходиться, вони між собою діляться інформацією. І вони почали розповідати, що коли читаєш українською, то получається швидше. І коли це починали, Філатович цим зацікавився, він про це не знав. У нього були тексти і українською, і російською мовою. Він зразу, як у нас країна двомовна, так він зразу і тексти зробив двомовні. Так, вони так? були двомовні, так. Ну, і для них, і для других. Але потім виявилося, що коли народ про це зрозумів, то люди почали, навіть ті, які не знають українську мову, вони почали читати українською мовою, тому що їм просто швидше це відбувалося. Ну, одне діло, коли ти займаєшся читанням місяць, а друге діло, коли займаєшся 5 місяців, якщо російською мовою.
І тому просто брали букви, ж ніби як зрозуміло. Він їх питав, що а як вам не це? Не важко. Вони кажуть, ну, що букви знаємо. Ну гаразд, ти мені так скажи. Ну були такі приклади, коли там приїжджали росіяни і брали, читали українською мовою. Так. Бо були такі навіть з Росії. Росії приїжджали, з Казахстану приїжджали, ті, які ніби взагалі не знали українську мову. З російського посольства люди цим користувалися. Тобто вони між собою говорять звичайно російською мовою, але коли треба, то вони приходять на українську, бо це просто ефективніше, це швидше відбувається. Ну, чисто з практичних міркувань. Нічого собі. Ми навіть собі не уявляємо, якою ми мовою потужною розмовляємо. А потім, коли ще подивилися, як це відбувається на інших територіях, тобто виявилося, що українська мова працює і за межами України. Тобто тут географічний фактор, він не є головним. І тоді з'явилося уявлення просто, що це мова найдревніша, це універсальна. А чим давніша система, тим вона захоплює більші пласти енергетики. От українська мова захоплює пласти 40 тисяч років. Це дуже велика енергетика. Вона включається все в людину. І тому і процес відбувається швидше. Це, грубо кажучи, так як от зародок людини від початку, від зиготи, від цієї першої заплідної клітини і до народження, цей зародок проходить повністю всі етапи розвитку людства. І, мабуть, ця мова теж вона так якби пов'язана із оціма всіма етапами розвитку. Ну, давай тоді вже, я думаю, що ми наших глядачів заінтригували. Все-таки, ну, можеш ти якби сказати, що це за тексти і як скажу, вони прив'язуються? Як ближче якби до теми. Значить, дивися, на фізичному рівні, що відбувається, ми працюємо на рівні харчування, ми переходимо на чисту їжу. Поступово. Тут не треба себе особливо примушувати. Ламати через коліно, так? Але від м'яса треба відмовитися, тому що м'ясо просто блокує, це буде втрачений час. Їжте рибу, там, яйця, сметану, масло, вон багато всього є хорошого такого. Просто тільки про м'ясо треба забути. Але м'ясо не треба їсти, так. Угу. Далі, на фізичному рівні, що постарайтесь вчасно лягати, вчасно вставати. Дуже важливо вписатися в природні ритми. Воно надає силу. Бажано вставати, от коли сходить сонце, ще до сходу сонця, і лягати, як кажуть, з корми. От кури лягати з корми, а просинатись першими півнями. Ну, я зрозумів. Ти десь тоді в біологічний ритм цей вкладаєшся. І воно діє дуже сильно. Це прості методи. Тут не треба ніяких грошей додатково. Тут не треба вигадувати нічого нового. Третє, що важливо, що треба рухатися, виявляти фізичну активність. Тобто не лежати там весь час на дивані, а давати організму можливість рухатися. І якщо є можливість, можна робити там вправи різні, ну фіззарядку робити. І ще от на цей час, на час відновлення, дуже бажано не перевантажувати свій організм, тому що з ним будуть відбуватися серйозні речі, і треба йому створити, якщо є така можливість, звичайно, ну ніби як санаторні умови. Я розумію, що взагалі система призначена для людей, які працюють. Вони можуть тяжко працювати, але все-таки, якщо можна дати можливість організму більше відпочити, треба постаратися це зробити. Тобто ті справи, які можна зробити через півтора місяці, краще їх зробити. Відкласти на пізніше, у вас з'явиться більше сили, ви їх швидше зробите і якісніше. Але пізніше, коли у вас з'явиться більше енергії. Це щодо фізичного рівня. На рівні психіки, на рівні психоенергетики, це якраз робота живим словом. На цьому рівні яка рекомендація? Ну, з одного боку, читання живого слова, зараз я про це розкажу. З другого боку, оточити себе позитивною аурою. Не дивитися, телевізор краще взагалі не дивитися, тому що телевізор – це другий чинник, який блокує дію живого слова. Після м'яса? Після м'яса. Бо по телевізору в основному йде негатив. Це пов'язано зі специфікою. Ти маєш на увазі оці серіали, жахи, оці всі мінти, так, оці і всі. І з другого боку, навіть новини. Тобто новини вони теж взагалі несуть якийсь певний негатив, так? Ну, не певний негатив, а новини – це концентрат бруду з усього світу. Ну, от у мене була колись не один раз розмова з різними людьми, от як ми до цього прийшли. Питаєш, людина працює живим словом, в неї щось, нічого не відбувається. Його починаєш питати, ну а як ти там? Може, ти телевізор дивишся, то в тебе забруднення інформаційне далі йде. Ти не встигаєш очиститися, ти далі забруднюєшся. Він каже, я телевізор не дивлюся, тільки новини. Він каже, людина, слухай, це ж концентрат бруду з усього світу, там збирають все найгірше. Ясно. Тому що їм треба привернути увагу до себе. А як людину до себе привернути увагу? Треба їй показати, щоб щось якусь їй налякати. Якусь жаренину, щось таке страшне. Десь там прорвало каналізацію в Бомбеї, завалило шахтарів в Китаї. Ну, а навіщо тобі це слухати? Воно до тебе не має взагалі ніякого відношення.
А ти на себе вже це накладаєш. А ти вже приймається, ти вже уявив, як в Бомбеї прорвало каналізацію. Ну, тобі треба. Дійсно, 100%. Значить, постарайся, щоб була україномовна аура, по можливості, якщо це є. Тому що скільки українська мова допомагає, то бажано, щоб аура була україномовна. Тобто це якраз дуже гарний момент перейти на українську мову. Ну, це так? Стимул такий серйозний, так. Щоб забути за всі болячки. Постарайся спілкуватися з позитивними людьми. Ті люди, які тебе дратують, які на тебе тиснуть. Потім ти з ними розберешся. Після 40 днів, я з'їзу. Почнуть чудеса відбуватися, ми про це також поговоримо, як це робиться. Тобто, отака от певна інформаційна гігієна. Позитивна музика, позитивна інформація, позитивні новини. Фізичні вправи, так. Режим. Врешті-решт, заходьте на Народний оглядач, ми намагаємося концентрувати саме позитивні новини. Ті, які дозволяють творити. А це, що є речі негативні, ми там десь про них інформуємо, тому що ми повинні мати уявлення про це, що є, але це вже десь на другому плані. Головне – це позитивна інформація. І третє, що дуже важливо, це робота на рівні духу, на рівні світогляду. Тобто людина повинна для себе зрозуміти, що ми живемо в світі, який створений досконалим творцем. Світ створений дуже досконало. Людина створена надзвичайно досконало, вона надзвичайно потужно влаштована. Вона має в собі механізм самовідновлення. І коли це починаєш розуміти, починаєш думати про це, читати тексти на цю тему, насичувати себе цією інформацією, ти починаєш краще розуміти, що з тобою відбувається. Чому? Як включаються ці всі механізми? І в цьому плані, що я можу порадити? Оці світоглядні моменти, вони сконцентровані якраз в книжці «Арійський стандарт». Її також можна взяти, завантажити на сайті «Народний оглядач» і почитати. Але ну, люди кажуть, я сам по собі знаю, що краще мати паперовий варіант. Ну, якщо, наприклад, комусь хочеш краще подарувати там. Для подарунку, то ну, мені здається, це самий, як кажуть взагалі, найкращий подарунок – це книга. Тому що вона лишається, людина десь для себе щось бере. То я думаю, що взагалі, якби там на оглядачі можна її замовити, так? Ну, вона в книгарнях продається, в інтернет-книгарнях. Ну, хто знає. А, через інтернет, тому що я заходив, я вже говорив, так. Вона не така цей. Ну, можна на сайт зайти, там у нас є посилання на книгарні, де це все продається. Воно це все є. Тут і про харчування, тут і про українську історію. Тобто можна одночасно починати лікування і починати міняти в собі світогляд, так? І ця книжка, вона наснажує людину позитивом. Вона починає вірити в себе, вона починає вірити, що в неї... В неї виростають крила, так? І вона зразу йде в простір волі. Бо наш світ, він гарно створений, і хто в ньому веде себе праведно, живе за правилами Творця, то в нього все гарно виходить. Оце я до того, що діяти треба на всіх трьох рівнях. Але зараз ми безпосередньо розглянемо рівень роботи з психікою, роботи з душею. Роботи з психоенергетикою. Це якби це все сприятливі умови, а безпосередньо треба перепрошивати людині програму психіки, так? Це, оце от в цих текстах зараз ми з ними починаємо працювати. Так. Ну, можна. Кожен може, повторюю, їх завантажити. Ну, потім людина тримає біля себе ці тексти. Їх треба обов'язково роздрукувати. Тобто це особисті мають бути, так? Кожна людина має свій. Чому? Тому що коли людина з ним працює, воно перетворюється на такий своєрідний оберіг людини. Воно, як говорять, намолюється. І воно реально працює. Зараз про це не буду розказувати, але воно притягує позитивні події. В життя потім. Так. Оздоровлює і притягує позитивні потім події. Потім нагадаєш мені, я тобі розкажу, як воно це все працює, як з цими текстами, як їх ще можна використовувати. Так от, переходимо зараз безпосередньо до процедури ініціації, як працювати з цими текстами. От ти вже роздрукував цей текст, так. Ти там ще особливо не дивився, що воно таке. Я так переглянув. Ну, переглянув, ну, в мене тут якби дуже багато. От я бачу, тут є і цифрони, і звукони. Так. Взагалі, що це таке цифрони і звукони? Я зараз буду розповідати, як відбувається читання. Тобто людина роздрукує собі ці тексти, вона подивиться наше відео, і вона буде знати, як з цим всім працювати. На сьомій сторінці ти відкриваєш першу універсальну форму. Номер один. Відкрито. Універсальна, так. І читати треба так, як там написано. Універсальна форма номер один.
освячення особистого простору. Тобто отак буква, літера в літеру, отак просто так. Брати і читати, я зрозумів. Два я зараз розкажу, так, так. А ти потім питання будеш ставити. Тому що, в принципі, я за 9 років знаю всі твої питання. Добре, гаразд, зрозумівся. Наша людина відкриває на 7-й сторінці і так написано, так і прочитує. Універсальна форма номер 1. Освячення особистого простору. На просторі попереду мене розміщую цифрони. І тепер відкриваєш цифрони на 16-й сторінці. Так, є. Ну, тут цифра 1. Так, як написано, так і починаєш читати. Читати треба обов'язково з заголовками, тому що заголовок і сам текст цифрони – це одне ціле, його розривати не можна. Читається так. Цифрона 1. Обмежити, обломити, мізерний, малий, млявий, дрібний, вилучити, прибрати, одиницю розчинити, розчиняємо. Цифрона 2. Дебют вхідний успішно просувався, поступливо відкрилась, щасливо відчинилась ведуча брама. Здійснилось. Цифрона 3. Творіння створення, основа Всесвіту, потрійне об'єднання, плоті відчуття, глибини усвідомлення, об'єднуємо. Цифрона 4. Людина крокує по планеті, тільки розуміння та прозріння, творення вищого здійснення, вітаємо. І так далі, чітко, виразно, бажано таким командним голосом читати, тому що Всесвіт, він реагує на людину, він підлаштовується під неї. Якщо людина говорить чітко, виразно, вона знає, що хоче. Ну, таким бадьорим, таким голосом. Тіло то... підлаштовується під ці команди, тому що ти віддаєш команди. Далі, подивись на цифрону 14. Так. Там є один нюанс щодо її правильного прочитання. А, тут стрілочками, я бачу. Рух, розкіт. Так. Цифрона 14. Годинник Творця рахує термін зростання становлення. Рух розквіту духовного. Просуваємо. Тобто читаєте на підйом таким, знизу так? Вгору. Так. Це чому воно так відбулося, потім про це можу розказати. А зараз я розказую так, як є, так і треба читати. Далі. Після цифрони 25 є 8 варіантів цифрони 100. І тому читати треба так. Цифрона 100, перший варіант. Соти мостики стовби, вісі та опори, багатогранність буття, ієрархію управління вивчаємо. Цифрона 100, другий варіант. Двомірність, тримірність, п'ятимірність. Чим вищий рівень усвідомлення, тим більша мірність світобудови, пізнаємо. Цифрона 100, третій варіант. І так далі до кінця. От людина дочитала цифрони. Далі вона знову повертається до першої форми, яка в нас на 7-й сторінці. Її можна навіть окремо відкласти, щоб вона завжди була передбачена. Ну, тут далі в нас йдуть звукони, я так розумію. Так. От людина прочитала цифрони, і потім вона виголошує. На простір позаду мене розміщує звукони. І відкриває звукони на 11-й сторінці. Відкриває звукони на 11-й сторінці. Є, так. Ну, тут я розумію, що звукони – це ну, якби, букви алфавіту, так? Вони йдуть усі українською. Кожна... В українській мові є 33 букви. Так. І тому є 33 звукони і 33 цифрони. Кожній звуконі відповідає певна цифрона. Зараз нам це не потрібно, ми просто все зафіксували, що всього по 33. Так от, виголошуєш, на простір позаду мене розміщую звукони. Звукона АОЛЬ, авангард авіації, арену активно анулює, акордний акцент адаптує актуальність, абетки апофеоз, АЛЬ, АОЛЬ, АЛЬ. Звукона БОЛЬ, безкрайній океан балансує бар'єрним бастіоном, білий барс блискуче швидко, шляхетно перемагає, БІ, О, БІ. Звукона ВОЛЬ, вищий вібраційний потік, вихром вливається, відроджується вічний бігун, еволюції ведучий, ВІ, ВІ, ВІ. І так далі. Тобто, зверни увагу, там, де м'який знак стоїть після приголосної, треба читати напружено, вибухово, так, щоб тебе навіть прес вібрував. З таким продихом, так? Це як вистрілюєш. Бі, ві, ї. В тебе мімічні м'язи працюють, вони розтягуються в посмішці. Бі, ві, ї. Я зрозумів. А якщо м'який знак стоїть після голосної, то навпаки, треба читати без напруження. Плавно, м'яко. О, е, є. Бо можна сказати твердо. О. Е, є. А нам треба говорити м'яко. О, е, є. Далі. Там є така звукона, яка відповідає букві м'який знак. От відкрий, будь ласка, вона на 14-й сторінці. Так, є. Читається так. Йоль. Звукона м'який знак Оль. Оль. Якою ходою, ковзанням, орол, враль перетікає. М'який знак Оль, м'який знак Оль.
Тобто замість нього говоритиме якийсь знак. По-іншому не прочитаєш, я але зрозумів. Це буква надзвичайно важлива. І тому її таке. Має теж якесь своє призначення, я зрозумів. І таким чином дочитав до кінця. Далі. Перша форма перед тобою. Наступний пункт виголошуєш. На простір ліворуч мене розміщую цифрони. І читаємо цифрони в зворотньому порядку. З кінця до початку. Тобто, цифрона 100, 8-й варіант. І повністю прочитав її. Цифрона 100, 7-й варіант. Прочитав її повністю. Ну, я розумію, в зворотньому порядку читаємо. Так, але такими блоками. Тобто, заголовок і текст. Заголовок і текст. І так доходимо до першої цифрони. Прочитали це все. Виголошуємо. На простір праворуч мене розміщую звукони. І також читаємо звукони в зворотньому порядку. Від яоль до аоль. Тобто, звукона яоль. Ясновидець являється. Ясно, виразно, яскраво. Визначили я. Явище пагони ярові. Я, яоль, я. Звукона яоль. І так далі йдеш до аоль. Прочитав це все. Далі переходиш до пункту 2. Виголошуєш. Здоров'я тіла. Тобто, це мета, яку ти формулюєш перед собою. І тепер замість кожної букви ми знаходимо відповідну звукону і її повністю прочитуємо. Замість букви «з» знаходимо звукону «золь», повністю заголовком прочитуємо. Замість букви «д» – звукону «доль», замість «о» – звукону «оль». М'який знак, верніше, апостроф, ігноруємо. Воно виглядає так. Здоров'я тіла, звукона «золь», зірковий корабель серед зірок золотистих, надає землі і людям дзвінке спонукання до руху. Зі, золь, зі. Звукона доль. Дієвість досягнень, державна далекоглядність, дух руху, мужній діалог. Доль, ді, ді. Звукона оль. Основа образу, чарівність огляду, навчання об'єму, величезної платні відображення. О, лі, о. І так далі. Отак прочитуємо все здоров'я тіла. Далі виголошуємо. Гармонія душі. Прочитали через звукона. Еволюція духа прочитали через звукону. І в кінці єднання з Богом прочитуємо повністю через звукону. Оце перша форма. З нею треба працювати 10 днів. Читати треба зранку і ввечері. Так, але ж дивись, тут мені здається, що по часу воно десь багатенько часу воно займає приблизно півгодини. Спочатку, коли ти будеш тільки розбиратися, ну, перший день чи другий день. Тобто півгодини зранку, півгодини з вечора. Так, це може займати приблизно 40 хвилин. Але людина, коли вже освоїла це все, там на третій, на четвертий день, люди за 25-30 хвилин сміло прочитують. Читати найкраще зранку тоді, коли... Ну, по-перше, зразу скажу, що це все орієнтовно на людей, які працюють. Тобто читається тоді, коли є можливість. Тому що у кожного різні обставини. Хтось може читати раніше, хтось пізніше. Ну, в машині на роботу може їхати, а читати ж не можна. Ну, так. Бажано спокою, щоб не дуже не відволікатися. Так от, зранку треба читати так, щоб це було ніби як ваші перші слова, як ранкова молитва. Тобто ви ні з ким ще не спілкувалися, нічого не дивилися, не читали, не слухали. Телевізора ще не дивилися. Зранку встали, випили чистої водички, вмилися і енергійно за півгодинки прочитали. Тобто ви включили програму. От ви ж займаєтесь якимись своїми справами, а програма працює протягом цілого дня. Процеси позитивні відбуваються, навіть якщо ви про це не думаєте. Далі є ще одна така рекомендація. Що коли взагалі найкраще читати живе слово? Найкраще починати читати живе слово десь хвилин за 15 до сходу сонця. От сонце зараз. Коли зараз йде от на землю, найвища енергетика йде. Найвища енергетика йде, так. А в чому сенс? Сенс в тому, що коли сходить сонце, то по планеті котиться хвиля пробудження. І якщо людина в цей час перебуває в гармонійному стані, в даному випадку в стані молитви, в молитовному стані, то в неї відбувається резонанс цією цілющою хвилею. І під час цього резонансу відбувається те, що вчені називають холодним синтезом. Тобто в організмі людини синтезуються ті речовини, які їй потрібні для життя. Тобто в будь-якому разі людина отримує додатковий потужний енергетичний імпульс. І тому-то наші предки, вони наполягали на тому, що молитву треба починати до сходу сонця. Це не була якась вигадка, вони точно знали, для чого це все робиться. Десь приблизно за 15 хвилин. Так, щоб сонце застало тебе вже в стані читання. Ти за 15 хвилин можеш війти в цей стан,
гармонійний стан. А потім просто цей схід, він ще підсилює в тобі, якби так, цей стан. Я, от ти от входиш в цей от резонанс. Я зрозумів. А коли тоді ти кажеш два рази на день, а коли тоді ввечері завершувати? А ввечері найкраще читати перед сном. З одного перед самим боку, сном, так. Да. З одного боку, лягаємо, якби рано. Ну, бажано лягати раніше. Так, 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 так. І перед самим сном знову півгодини читати. Ну, з запасом, так. Чому перед сном? Тому що з одного боку людина стирає інформаційний бруд, який накопичився за цілий день. До сну треба піти в чистоті. Так само, як людина миється, чистить зуби, тобто, а це вона свою, готується, якби, так, психіку вона очищає чистить своє фізичне тіло. Так само вона очищає психіку за допомогою читання вечірньої форми живого слова. Тоді в неї гарний сон, вона добре відновлюється, вона гарно встає. А з другого боку, тут є ще один момент важливий, що в процесі читання може початися сам процес відновлення. І коли він починається, то вся енергія у людини концентрується саме на цій зоні, яка починає відновлюватися. І організм цей час намагається, ну, знерухомити самого себе, щоб не витрачати енергію там на якісь рухи. Тобто відбувається такий ефект, що людина ніби вимикає. Їй раптом, різко хочеться спати. От вона нічого не може зробити з собою, хочеться спати. Тобто для того, щоб себе не мучити, то якщо ти вже готовий, в тебе ліжко застелене, ти просто падаєш і отримуєш задоволення від цього. Ну, а я розумію, але це якби йде якесь загострення хвороби, тому що хвороба, ну я знаю як, вона от прийшла і ти хочеш її позбутися. Коли ти починаєш робити такі речі, які, ну, щоб вона від тебе пішла, вона ж дає тобі так званий останній бій, ну, перед тим, як вона відступить. От як в цьому періоді, коли там, ну, йдуть оці перетворення і загострюючі процеси, як людям себе вести, ну, як про це знати, боятись, не так, боятись? Так, я про це розкажу. На цьому етапі читання першої форми ще нічого серйозного не відбувається. А, не буде, так. Так, тому що це тільки, ну, я трошки пізніше розкажу, як воно працює все. Гаразд. Але ми зараз говоримо про те, коли краще читати. Начитати треба зранку і читати ввечері. Перед сном. Але при цьому ми розуміємо, що людина читає тоді, коли в неї є можливість. Тобто ця методика, вона розрахована на людей, які чим би вони не займалися. Якщо є можливість тебе читати тільки в обід, то читай в обід. Але читай, працюй над собою. Хоча найкраще саме зранку і найкраще ввечері. Далі. Можна посилити дію живого слова. Яким чином? Є методи, які, в принципі, відомі. Перше, можна поставити перед собою свічку. Немає значення, яка свічка, тут важливо, що є відкритий вогонь. Відкритий вогонь, він посилює дію живого слова відсотків на 20. Когось більше, когось менше, але так от груба оцінка, десь приблизно 20%. Воно і без цього діє. Можна і без свічки абсолютно обходитися. Але якщо є можливість, то чому б цим не скористатися? Звичайно, 20% ефективності, не, ну, це дуже добре. Ну так. Угу. Друге. Людина може поставити перед собою стакан з чистою питною водою. Чи стакан, чи два стакана, чи відро, скільки їй там треба. Тому що вона має властивість всмоктувати інформацію, яка навколо генерується. Тобто, коли ти говориш ці звикони, вода фактично заряджається їми. І потім ти, я так розумію, маєш пити ту воду. Вода вбирає цю інформацію, вона структурується. Людське тіло – це вода на 80%, мозок – це вода на 90%. Але вода краще структурується, коли вона перебуває в вільному стані, відкритому стані. У нас же також вода є, але вона вже зажата в клітинах, там вже своя програма. Вона вже зв'язана. Так. Угу. А тут воно легко, так би мовити, структурується, чи намолюється, чи заряджається, по-різному можна казати. Так от, коли людина дочитала оцю першу форму живого слова, ну, дочитала взагалі там, взагалі живе слово, це, що в неї є на сьогодні, вона цю воду випиває. Чи всю, скільки їй треба, чи там кілька ковтків зробила. Тут головне, що вона додає до води свого тіла оцю структуровану воду, яка несе додаткову інформацію на оздоровлення, омоложення, очищення, зцілення, оновлення. Причому ця вода, вона об'єктивно інша. Тобто це не є якесь самонавіювання. От ті люди, які... От кожен може зробити експеримент. Якщо в тебе є вдома вазони якісь, попробуй пополивати цією водою. Вони починають краще рости. Тобто вони реально по-іншому починають розвиватися. Цю воду дають котам, собакам. Ну, в першу чергу, дають дітям, дають членам сім'ї. Ті, які займаються сільським господарством, вони її використовують для підвищення урожайності.
Тобто ти можеш себе лікувати і зразу на весь город, на весь стад це можеш потім розповсюдити. Ну, крім того, що людина освячує свій простір, навколо якого вона живе, вона фактично виступає як священник. Тому що вона втілена божественна сутність. Вона освячує себе і освячує навколишній простір. І коли вона використовує цю воду, а це найпростіший спосіб підвищення урожайності в сільському господарстві. Раніше люди, до речі, коли щось садили, щось сіяли, вони це зробили з молитвами. Ми вже можемо тільки здогадуватися, які це були пісні, які це були молитви, але воно було. Коли сіяч сіяв зерно, він його пропускав через свої руки. Він його пробуджував своєю енергією. І тому зараз ми знову до цього повертаємося, тому що настав час, закінчується великий расотворчий цикл, арійський цикл, який почався з трипільської цивілізації, і починається новий цикл. І ці всі магічні речі, ці всі знання вищі, вони зараз відкриваються, тому що нам треба правильно розпочати творення нової цивілізації, творення нової раси білої людини. Так от, воду треба використовувати. Вона допомагає зцілюватися не тільки людині, а й тваринам, і допомагає рослинам. Тобто вона реально має цю силу. Кожен може в цьому пересвідчитися. До речі, у нас там на народному оглядачі, там дехто пише інформацію про це. Один там знайомий, наприклад, картоплю вирощував таким чином. В нього урожай був набагато більше. Він про це написав. Інші там цим займалися. Тобто ця інформація буде з'являтися і цікаво нею обмінюватися. Для цього ми і пропонуємо реєструватися на сайті і включатися в цей процес обговорення. Тому що коли людина включається в цей процес, то в неї швидше все йде. Тим більше, що на сайті десь більше половини людей вони пройшли через живе слово. І вони можуть навіть щось порадити, щось там підказати. Ти маєш на увазі, що це загальне таке поле українського егрегора збільшувати. Чим більше ми людей до цього будемо долучати, тим воно для кожного з нас сильніше буде працювати. Ну і крім того, що оскільки там концентруються люди світлі, то з ким поведеться, то і набереться. Я зрозумів. А от дивись, тут я бачу, що є форма 2, форма 3, форма 4. От якщо одна форма, і тут пишеться в цій інструкції, що потрібно через кожних 10 днів додавати наступну форму. Тобто читати першу і другу, потім... Ну... Зараз ми з тобою говоримо тільки про першу форму. Ми сьогодні обмежимося тільки першою формою. Тобто це, згідно з практикою, не треба перевантажувати людей інформацією. Через 10 днів у людини буде ясніше мозок працювати. Вона буде краще розуміти, що відбувається. І тому через 10 днів ми з тобою зберемося. Ти пропонуєш, щоб наші глядачі, читачі разом з нами починали це робити, і через 10 днів ми знову це обговорили. Це і все могли буде відбуватися. Могли зайти на сайт, могли свої думки якби, висловити. Це все вживу відбувається. І от в тебе почнуться перетворення. І ти зможеш, якщо захочеш, ти можеш про це розказати, що в тебе відбувається. Ну гаразд, давай почнемо. Я готовий на собі зробити цей експеримент. Не знаю тільки, як от побороти погані звички, щоб рано лягати і там ще деякі речі. Ну буду старатися. Це воно діє і без того, але просто це краще. Тому треба використовувати будь-які можливості, які будуть прискорювати цей процес. В тебе просто чудеса будуть яскравіші, якщо ти будеш діяти комплексно. Тепер, ми говоримо про те, що зараз ми працюємо тільки з першою формою. З першою формою людина працює 10 днів. Далі, треба розуміти, як вона працює, ця форма. Перше, що вона дає, перша функція першої форми – це відновлення правильного мовлення. Виявляється, що дуже важливо, як людина говорить. Надзвичайно важливо. І тому через 10 днів, принаймні там, через 40 днів від роботи з цією першою формою, у людини змінюється мова. Вона стає чіткіша, виразніша, вона стає чистіша. Багато хто розказував потім, що якщо людина легословила, то він каже, що, знаєш, такий... Язик не повертається, не повертається язик. Сказати, це також позитивно, тому що легослів'я, воно руйнує наше біополе. Це лікує, а те навпаки руйнує, я зрозумів. Так. Тому перша функція – це відновлення правильного мовлення. І от дуже часто так буває, що люди навколишні навіть звертаються, говорять, слухай, тебе якась мова така стала приємна, якась така гармонійна, тебе приємно слухати. Або кажуть, тебе якийсь голос такий командний став, ти якийсь дуже впевнений в собі, чи що з тобою таке відбулося. Тобто люди на це все реагують. У людини збільшується енергетичний потенціал, а люди це відчувають. Мені розповідав один знайомий з Полтавщини,
він в банку працював. І він розповідав, що от коли він почав читати Живослово, він ділився цією інформацією, то він розказував, що коли люди приходять в банк, причому як знайомі, так незнайомі, то до нього ставляться як до дуже авторитетної людини. Тобто він каже, до мене з такою повагою почали ставитися, так ніби в мене на лобі написано, що я дуже авторитетна людина, і мене треба поважати. І це при тому, що люди зовсім не знайомі. Ну, тому що люди відчувають оцю от світло, цю енергетику. Людина спокійна. І тому от коли в натовпі, наприклад, стоять люди, а з них один читає Живе Слово, то підходять до цього, тому що вважають, що він начальник. А, тобто в людини зразу проявляються оці якісь лідерські задатки? Виходить це так? Це не лідерські навіть задатки. А просто люди відчувають, що ця людина має вищий енергетичний потенціал. Але, як правило, лідери мають вищий енергетичний потенціал. Ну, він спокійний. Всі там метушаться, там стурбовані, він спокійно це все дивиться. Ну, і відповідно в гармонійному стані перебуває. В стійкому гармонійному стані. Ну, гаразд. А от... Чекай. Я перепрошую. Так, я от все це Добре. Значить, перша функція – це відновлення правильного мовлення. Друга функція – це самодіагностика. Це дуже важливо. Чому треба читати першу форму? Справа в тому, що кожна людина має в собі, всередині, інформацію про те, якою вона повинна бути в ідеальному стані. Це те, що називається образ Божий, ніби як ідеальний шаблон, креслення, де розписано, який ти повинен бути в ідеальному стані. Наш реальний стан відрізняється від ідеального стану. І тому, коли людина читає першу форму, в неї відбувається сканування всієї цієї системи, ніби як просвітлення її, і там, де найбільше відхилення, там, де найбільша деформація, це наша система самовідновлення позначає, що це проблема номер один. Читає далі, знову знайшло деформацію. Це проблема номер два. Так от, після прочитання першої форми організм точно знає, в якому стані він перебуває. Вся ця історія хвороби, вона записана тут у тебе, в твоєму організмі. Як воно виявляється? Коли людина читає першу форму, якщо вона прислухається до себе, вона відчує, як відбувається вже дія. Тобто на фізичному рівні відбувається дія. То щось зачесалося, то десь там заштрикало, то десь там потягнуло, так? То десь заболіло, причому сильно може боліти. Може там читаєш раптом, о, лівий зуб десь тут заболів, ну вже людина там може подумати, що може там треба до лікаря йти. Ну, так, через 5 хвилин вже лівий не болить, вже правий болить. Потім ще через 5 хвилин вже там палець на нозі болить, припустимо. Там, де були травми, там, де були хвороби, воно вся ж інформація лишилася. І людина, коли читає першу форму, вона здійснює цю самодіагностику, і вона прочитує історію своєї хвороби. І там, де найбільше відхилення, там відбувається фіксація на цьому. І організм подає знак про це на рівні фізичних відчуттів. Ну, це, грубо кажучи, як комп'ютер перезавантажується, там сканує все, перевіряє там оці всі системи, блоки. Так, і подає певний сигнал, якісь індикатори, спрацьовує, що тут проблема. Відновлення буде починатися з проблеми номер один, з найактуальнішої проблеми у людини. Але ми запам'ятали, що друга функція – це самодіагностика. Так що прислухайтесь до себе, ви відчуєте, як організм сам себе досліджує. Це дуже дивні відчуття, і вони існують тільки спочатку. Оце от перші 5 днів чи перші 10 днів. Тому що потім людина вже до цього звикає, ви їх вже потім не відчуєте. А на початку воно все гарно працює, виразно, чітко. Далі. Третя функція – це очищення. Бо відновити можна тільки чисту систему. Навіть коли майстер приходить до вас ремонтувати комп'ютер, він спочатку бере пилосос, прочищає це все, і тільки потім робить апгрейд. От зараз ви також робите вдосконалення всієї своєї системи. І для цього треба здійснити очищення. Очищення відбувається яким чином? Перше, найчастіше, у людини починається ніби як нежить. Тобто у неї з носа починає текти. Це ніякі не хвороби, це не простуди, це ніякі не віруси. Це дуже позитивний процес очищення слизових оболонок носа. Це перше, що відбувається. Виходить весь бруд з організму. Так, воно, звісно, виходить все, що не потрібне, воно буває по-різному, буває, що поки людина читає, воно тече. Припинила? Перестала текти. Буває так. Буває, що на третій день включається. У кожного по-різному це все індивідуально. Тому я ніколи не можу сказати, що конкретно буде відбуватися з тою чи іншою людиною. У кожної людини відбувається індивідуально. Далі. Другий процес очищення типовий – це понос з'являється. Понос, він очищення всієї системи травлення.
організму. Це також дуже позитивний процес. Тобто цього не потрібно боятися, так? Так, і боятися з'являється. Не треба. І тут ще я хочу що сказати, що людина – це сім'я, це єдина енергетична система. Тому коли хтось один працює, то ці всі прояви очищення, воно можуть заторкнути найближчих людей. В першу чергу це чоловік і жінка, це найближчий, найсильніший енергетичний зв'язок. Потім йдуть діти, батьки, рідні брати і сестри. Так от, може таке відбутися, що коли людина почала працювати з живим словом, понос не тільки в неї, а, ну, або нежить, але в тих людей, які з нею пов'язані. Діарея, як говорять, так? О, ну, мається на увазі, ну, діарея, так, медичний термін. Ну, ну так. Ми говоримо понос, тому що це зрозуміліше. Відбувається радикальна очистка. Причому, щоб я це попереджую, що таке може відбутися не тільки у вас, але й у людей, які з вами пов'язані. Енергетично. Так. І щоб не думали, що там щось з'їли, чимось там траванулися, що це позитивний процес очищення. Причому незалежно від того, де ці люди знаходяться. Людина може жити в сусідньому селі, в сусідньому місті, в іншій країні. Немає значення. Один починає працювати, інші, якщо з ним енергетичне пов'язання, особливо, що в гарних стосунках, в стосунках любові, поваги, то цей процес включається, відбувається очищення і в інших людей. Тобто людина, яка читає живе слово, вона допомагає не тільки собі, а лікує своїх близьких, всім, рідних. Так? Дітям, чоловікові, дружині, батькам. Вона працює на цілу родину, допомагає їм енергетично. І вони відчувають на собі прояви цього очищення. Далі що може відбутися? У частини людей під час читання їх ніби кидає в жар, вони інтенсивно потіють. Тобто людина от почала читати, вона півгодини прочитала, вона мокра виходить як з сауни. Не у всіх, але в деяких людей це є. Може невеличка температура підніматися, 37,3-37,5. Ця температура потрібна для того, щоб прискорити обмін речовин. Оця от маленька температура – це температура очищення. Тобто ми знаємо, що якщо вона піднялася, значить йдуть нормально процеси очищення. І ще що відбувається? Протягом 10 днів у людини починає боліти голова. Вона може в когось годину поболіти, в когось дві, в когось може поболіти добу чи півтори доби. А що це означає? Це означає, що вже відбувається не просто очищення і самодіагностика, а відбувається відновлення на фізичному рівні. А оскільки головний орган у людини – це головний мозок, це пріоритетний орган, і тому туди вся увага, туди вся енергія, то відновлення починається з відновлення кровообігу головного мозку. І коли відбувається оце відновлення кровообігу, він пов'язаний з болем. Ну, от приблизно так, як, припустимо, ти руку заморозив на морозі, приходиш в теплу кімнату, і коли воно починає відходити, то такі, як кажу, як шпара відходить, ну, так? Колючками такими, так. якби шкіру так. віддає. І починає боліти голова. Але тут така специфіка, що головний біль, він є нашим союзником. Він нас зовсім налякає, він нам допомагає. Чому? Тому що, що таке головний, що таке взагалі біль? Це механізм, коли наш організм сигналізує, що там проблема. Тобто, щось болить, значить, туди потрібна енергія, туди увага. Так от, коли в людини починає боліти голова, це, якщо людина при цьому читає живе слово, то вся енергія йде саме туди, де болить, саме в ці проблемні зони. Це як радіомаяк. Давай сюди енергію. Ну, знаходить саму найслабшу точку. І тому енергія йде туди, саме куди треба. Тому, коли відбувається біль, то це нам допомагає. Гірше, коли болю немає, тому що тоді важче сфокусувати цю енергію. А якщо біль є, то воно працює ну, на 100%. І тому біль – це наш союзник, він нас абсолютно не лякає. Просто якщо щось болить, треба читати живе слово. І воно швидко відновлюється, воно може суттєво швидше відновитися саме тоді, коли є біль. Оце, що стосується першої цієї десятиденки. Але я ще скажу коротко, що з людиною далі буде відбуватися, дуже коротко, щоб вона мала загальне уявлення, на що орієнтуватися. По-перше, людина стає спокійнішою, вона стає гармонійнішою, тому що в неї відбувається очищення не тільки на рівні фізичного тіла, але й на рівні психіки. З людини починають виходити ті її проблеми психічні, які в неї були. Тобто якісь страхи, переліки, образи, негативні емоції. І причому, коли вони з родини виходять, людина навіть може згадати, коли вони в неї входили. От, припустимо, така ситуація. От ти читаєш в спокійній кімнаті, все тихо, гарно, гармонійно, читаєш живе слово, раптом ти переживаєш страх. Тобі стає страшно чомусь.
Незрозуміло чому, дивишся навколо себе, все нормально. Потім згадуєш, а от рік тому була ця ситуація, я злякався. Щось там, чи хтось тебе злякав. Чи це має навіть з дитинства десь там згадатися, десь так, там маленькому але віці. Але це пізніше, да? Все починається спочатку зі від свіжих проблем. Від зворотнього воно, від, я потім зрозумів. Десь за півроку ти можеш до дитинства дійти. А поки що відбувається оце, що саме найближче, саме найсвіжіше. І людина починає згадувати, а от воно відбулося. Значить, що це означає? Що ця проблема, яка колись в неї війшла, вона з неї виходить. Тоді вона виявляє себе цими всіми симптомами. Ну, вона якби прощається з організмом, ця проблема. Тоді про це не треба, про неї особливо думати, увагу концентрувати на цю тему. Воно як пішло, то хай собі йде. У нас є важливіші справи, щоб на цьому зупинятися. Далі. Вже пізніше, ну і ще що люди говорять, що світ якийсь стає веселіший, він стає яскравіший. От люди кажуть, ніби як розвиднілося перед очима. Виявляється, що... Ну і таке от відчуття, що ніби як Всесвіт до тебе починає позитивно ставитися. Ну це, грубо кажучи, як в 5 класі, там початок цих літніх канікул, мабуть так, да? Ну, може і так. Ніби як, або можна по-іншому сказати, от уяви собі, що в тебе є окуляри, і ти їх місяць не протирав. Світ стає все більш тьмяний, тьмяний, а потім раз протирдився, о, як гарно кром. Або вікно помив, так? Ну, мабуть, що так. От воно приблизно так. Далі, десь вже приблизно на другій, на третій десятиденці, ну з другої десятиденки, з людини починають виходити її хронічні хвороби. Тому що вже друга форма, вона вдвічі коротша, ніж перша. Вона прочитується всього за 15 хвилин, вона вмикає енергетичні центри. Про другу і з людини починають поговоримо. Виходити ці хвороби, і вони виходять, так би мовити, через загострення. Ну це не загострення, це відбувається звільнення від цієї проблеми, і вона виявляє себе у всій своїй красі. Справа в тому, що ми ці проблеми могли собі заробляти місяцями і роками, а ми її виштовхуємо з себе швидко, там буквально за кілька днів. І тому воно дуже яскраво все виявляється. Наприклад, якщо в людини були проблеми з тиском, то тиск може стрибнути до максимуму. І таблетки не збивають його. Ігор, я пропоную, ми якби, ну, давай, мабуть, оце люди нехай до нас приєднуються. Тобто другу форму ми, як ти казав, залишимо. Я дуже коротко зараз, почекаю. Я просто розкажу, що відбувається, що, щоб люди знали, що відбувається, що з них будуть виходити ці проблеми. Або, наприклад, у людини був, пропустимо, понижений тиск, то він навпаки може впасти. Так? Далі, у людини може піднятися температура, може бути висока температура. Як правило, під час першої десятиденки це не буває, а вже на другій десятиденці може виникнути висока температура 38, 38,5, 39. Тут також не треба боятися. Взагалі треба розуміти, що людина, яка працює системно живим словом, до неї іззовні вже не причепиться жодна болячка. Все, що з нею відбувається, це прояв оцього внутрішнього очищення, відновлення. Воно виходить з неї. Знову ж таки, коли температура піднімається, вона може тривати 3 доби, може тривати 5 діб. Але таблетки нічого не дають, вона не збивається, ця температура. Вона просто повинна відпрацювати, ця програма, і потім воно все стане на свої місця. Але оскільки ситуація така, що це, що буде з тобою відбуватися, з іншими людьми, воно виходить за межі нашого буденного досвіду. Ніколи такої в родині не було, що вона прочитала якусь поезію, так би мовити. Цифрона 12. Душі структура над плоті домінує. Силою духа матеріальним управляємо. От вона почитала першу форму, чи другу, чи третю, і в неї починається щось мінятися. В неї починає хребет відновлюватися, вона починає позбуватися остеохондрозів. В неї там зір відновлюється, смак, слух, нюх, так? То коли відбувається власне загострення, то людина може злякатися. Ну, то не знає, що це таке. І тоді треба завжди, щоб вона мала до кого звернутися. Чому ми цю методику не відкривали раніше, тому що навчання має відбуватися від людини до людини. Ініціація має оця прийти. Ініціація відбувається, і коли людині стало щось таке, вона не знає. Вона дзвонить, питає, слухай, я вмираю чи навпаки. Чи буду довго жити? А це каже, та в мене таке також було. Можна людину розпитати, дізнатися, щось їй порадити, тому що людина вже пройшла через це. Все вона має досвід. А саме головне, що вона може людину заспокоїти, щоб той не думав, що в нього там щось таке страшне, щоб він не побіг кудись. І йому там щось не відрізали, ну, так? Тому що ти ж тільки попадеш в цю систему, там же зразу починається, вона по своїй програмі працює. Так от для цього, що буде відбуватися? У нас на сайті ми зберемо групу людей, яка буде називатися «Школа живого слова». Люди дають свої координати, свої телефони. І хтось же там буде вільний. Поки що можете дзвонити до мене. Там є мої телефони всі.
На сайті якщо, народного оглядача, так. Так. Тобто, якщо щось таке виникне, зареєстровані користувачі, вони можуть побачити цю всю інформацію і звернутися безпосередньо до того, хто може їм щось порадити. І тому воно, процес відбувається контрольовано. Тому що це приблизно як от людину вчиш, наприклад, плавати, так? Якщо вона сама вчиться, вона може туди стрибнути і може злякатися. Ну, може вона не потоне, але в неї буде переляк. А це погано. А якщо в неї є інструктор, він тобі розкаже, як це все відбувається, і людина м'яко, плавно входить в систему. Оце чому потрібно, щоб був зв'язок завжди зворотний. Це ну, дуже корисно, щоб не було отаких от різних ну, негативних проявів, які зупиняють людину і будуть заважати їй рухатися далі. Тому що, знаєш, от людина, може таке бути, що людина там її не навчилася, вона перелякалася плавати в воді, і потім всім розказує, що плавати неможливо. Ясно. Тому, що і пропав до неї всякий інтерес так, до цього. Так. Я зрозумів. А якщо це все грамотно робиться, то воно гарно йде. Кожен може навчитися цій системі. Ну хіба ж вже зовсім не хоче, то в нього і не вийде нічого. Тобто я зрозумів, для початку, кого зацікавило, заходять на сайт «Народний оглядач», скачують цей текст і зв'язуються по телефонах, які є на «Народному оглядачі», так. Щоб зробити цю ініціацію. Значить, перше, що відбувається, у людини гармонізується внутрішній стан. Друге, з неї починають виходити хронічні хвороби. І третє, найцікавіше і найважливіше, заради чого ми це все робимо. До людини починають притягуватися позитивні люди, позитивні події. Ну, ніби як Всесвіт її створює зелену вулицю. Тому що вона просто піднімається на вищий рівень, на вищий енергетичний рівень, у простір кращих подій. Це вже на четвертій десятиденці це вже чітко спрацьовує, в когось раніше спрацьовує. Тобто якісь людина спочатку проходить через простір пригод, і це спочатку виявляється якісь сюрпризи. Тобто людина, яка про тебе давно забула, раптом тобі позвонила. А раптом якийсь сюрприз відбувся. Раптом була якась проблема, її не стало, вона розсмокталася. Або тобі якусь пропозицію цікаву зробили, або тобі просто зарплату підняли. Ну от мені ж розказують весь час, що дивно, що ну, не просив вже нічого навіть. Навіть не заїкався про це. От саме мені підняли зарплату, я не зрозумів чому. Хоча можна, в принципі, здогадатися, що людина там випромінює там, енергію, світло, з нею приємно спілкуватися. Але тут ще саме відбувається те, що людина піднімається просто позитивних подій. У мене є один знайомий, він працює простим робітником. Але його начальство запрошує на наради, тому що його дуже сильно поважають. Він спочатку дивувався, а потім звик. Він просто сидить. І вони там щось там собі говорять. Ну, я так розумію, його енергетика так впливає, що на нарадах краще рішення так, приймають. Саме це, так, він їх піднімає так. Всіх у простір позитивніші пані. Вони це якось інтуїтивно відчули. Оце от таке завдання на 10 днів. Зранку і ввечері. А потім десь ми десь на 8-й день зустрінемося з тобою. Так, так. Ти розкажеш, що з тобою відбулося. Враження і, свої особисті. Так, я вже дам наперед, вже розкажу, як працювати з другою формою. І люди от пройшли десятиденку, перший курс. Людина приходить до другої форми, вона просто включає друге відео. Навіть якщо вона почне працювати через півроку. Чи це буде через 10 років, так? Оце, що ми зараз робимо, це система, яка вже відпрацьована. Це технологія. І тому вона буде працювати довго. Вона вдосконалюється, там щось краще з'являється. Але ця база, вона стабільна. Ми її навіть не чіпаємо, тому що воно гарно працює. І навіщо його чіпати, якщо воно працює? Згоден. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати нашу передачу. Отже, ми сьогодні говорили про технологію оздоровлення за допомогою методики живого слова. І наступна передача в нас буде за 8-7 днів, так як ми домовилися. І я поділюся своїми враженнями, випробовуючи цю методику на собі. Тут ще одне питання виникає. Люди запитують, наскільки це платно чи це безплатно? А, до речі, ну, якби на завершення, все-таки, от, тому що я знаю, деякі цілителі лікують, а потім, коли починають брати гроші, роблять це із цього якийсь певний бізнес-проект, тут якось воно так стається, що люди ну, цю силу втрачають. У нас, якби, цього не буде, чи значить, як дивись, яка ситуація, виходить. Коли я починав людей навчати живому словому, ще в 2005 році, тільки воно з'явилося, тобто, ну, зразу було сенс це діло повторювати, і заодно і дивитися, і спостерігати за цим всім. То у нас ситуація, вона поширювалася безкоштовно. Тобто я просто навчав людей, але потім відбувалися якісь дикі речі, що я людину там
годину потратив на неї, їй розказав. Дав їй всі тексти, роздрукував. Вона так зацікавилася, їй так цікаво. Потім через тиждень я її запитую, чи через 10 днів, питаю, ну як результати? А вона питає, що, як? Кажу, ну, ти ж там працював? Він каже, та, я забув, там часу немає і все інше. І що вийшло? Що я от 10 людей навчив, із них тільки один щось почав робити. Статистика така. Так. Ну, мене це засмутило, тому що дивлюся, що технологія не поширюється, людини просто не хочуть нічого робити. І звернувся до одного свого друга, він є психологом. Він каже, ну слухай, це ж елементарні речі. Якщо людина щось отримала, так би мовити, на шар, вона його просто не цінує. В неї всередині підсвідомість, вона це не сприймає. Тому що вона вважає, що ти їй щось даєш, і вона за це нічого не дала взамін, то це щось таке несерйозне, або воно ти від неї щось не являє ніякої цінності, немає. Абсолютно так. І тому він так запропонував. Він каже, що подивися, як знахарі працюють, як цілителі, що людина, якщо йде до когось, то вона там несе там в кошику там десяток яєць, якусь там хлібину. Вона щось має дати, що для неї значиме. І тому тут так система така, що у нас зараз вибудовується в Україні економіка дарування. Тобто ми тут прейскуранти ніякі не пишемо. Бо ці всі речі – це божественний дар. Він перевищує, можливо, для когось, комусь він врятує життя, він дасть людині щастя. І тому його в грошах оцінити неможливо. Але якщо людина хоче, щоб цей дар спрацював, то вона повинна зробити зворотний дар. Тобто вона може щось зробити від себе. Що вона може зробити? Вона може підтримати розвиток оцієї нашої програми. Справи. Тому що чим більше людей буде дивитися, чим більше в нас буде краще працювати наша студія, так? Чим сайт буде краще поширюватися, чим буде якісніше програми забезпечення, постійно розвивається. Людина може дати щось таке, що ту суму пожертвувати на сайті. В нас є можливість для зареєстрованих користувачів стати інвестором цього проєкту. Людина може зайти, якщо в неї є картка, то вона може з картки зробити просто банківський переказ. Це все автоматично робиться, вона побачить, що скільки там грошей зараховано, який вона внесок зробила на розвиток цієї нашої спільної справи. І тут воно спрацьовує, тому що для того, щоб отримати дар, треба щось дати наперед. Ну так все. Ну людина сама визначає, з якою сумою, я зрозумів. Ну, припустимо, що на що можна орієнтуватися? Ну, от один раз ходити в магазин, так, в гастроном. Це щось таке відчутне. Ну, скільки це може бути? Це може бути, припустимо, 150 гривень. От там раз ходив, там на кілька днів щось купив собі. Для когось це відчутна сума. 150 гривень, тому що українці живуть достатньо бідно зараз, вони не можуть багато дати. Для них це відчутно. Для когось іншого, можливо, для нього 150 доларів – це ніщо взагалі. Він сам по собі визначає, що для нього відчутно. Ну, а для когось і 15 гривень гроші, ну, я так розумію. 15 гривень, я думаю, що воно нікому нічого не дасть, тому що це вже… Тобто це має бути така відчутна пожертва, якби для людини значима. Ну, в принципі, людина може зробити будь-що, це від неї залежить, вона може взагалі нічого не робити, так? Але якщо вона хоче… І отримати такий же результат, так? Ну, от десь воно так і виходить. І дивися, тут ще одна штука, що відбувається. Чому потрібно робити цю пожертву? Річ у тому, що коли людина починає змінювати свою систему інформаційну, в неї ці програми, які є, вони відчувають, що вони будуть витерті, їх не стане. І вони починають боротися за своє існування. І тому, як правило, що відбувається? Це іноді може чути як в вигляді думок, або навіть в вигляді голосу, якийсь внутрішній голос говорить. Такий ніби як спокусник внутрішній маленький диявол, говорить, та навіщо тобі це треба? Та не займайся ти цим всім. Та ти краще займися якоюсь роботою практичною. Десь піди грошей зароби. Що ж ти займаєшся речами якими? Несерйозними такими. Так. Такими, да. Але якщо людина зробила внесок, вона може тоді сказати, вона каже, я заплатив за цю справу 150 гривень, і я ці гроші мушу відбити. Так? Так. Цей голос миттєво замовкає. Тому що його побили його ж аргументами. Він же натискає на якусь там вигоду матеріальну. А тут же ж абсолютно нормально. Я заплатив, я маю отримати вигоду. І тому це допоможе людині себе правильно мотивувати. Оце як люди, які хочуть займатися фізично, от вони в фітнес-центр ходять, там які є абонемент сплачують. На півроку платить, а потім вже хоч лінь його Розбирає, але мусить і ти гроші заплатити. Так? І мусить розвиватися. От так само приблизно і в нас.
я зрозумів. Ну що, тоді до наступної зустрічі. У нас сьогодні була розмова про живе слово. Так що заходьте на сайт «Народний оглядач», ознайомлюйтесь, цікавтесь і давайте разом лікувати себе і всю Україну. Дякую. Будьте здорові. Да.